Закарпатців закликають долучитися до всеукраїнської кампанії «Твоя кров може воювати, стань донором». Нині найбільша потреба у усіх групах крові з негативним резус-фактором. Щодня Закарпатська обласна станція переливання крові може прийняти до 60 донорів. Забір здійснюють із понеділка до п'ятниці з 9 до 14.00. Також фахівці закладу можуть виїжджати в колективи, якщо збереться не менше 40 людей, які хочуть стати донорами. Актуальну інформацію про компоненти крові, яких не вистачає, публікують на офіційній сторінці станції в мережі Facebook. По всій території України триває акція «Закликами твоя кров буде воювати». Вона продовжується і тепер, і буде тривати, поки не скінчиться наша війна, наша перемога, яка незабаром, ми так сподіваємося, буде. Донором може бути будь-яка людина, якій виповнилося 18 років і до пенсійного віку, яка є здоровою. Вона приходить до нас в заклад, це обов'язково поснідати зранку, взяти з собою посвідчення особи і прийти до нас в заклад. Напередодні не вживати жирну їжу, шоколад, не вживати алкоголь, не вживати ніякі ліки.